Може, я там був весь час, чи я був за когось відповідальний, може, мене це зламав. Чи я вже втомився за когось бути відповідальним. Папа, з днем народження. Дякую. Ой. А чого тебе так довго не було? Папа, це багато громадських. Ти не можеш йому нігтики обрізати на руках? Чого вам здається, що якщо ви, наприклад, будете говорити з психологом, то це не спрацює для вас? Ти будеш сир? Та не буду. Ладно, що спати буде фуаль. Прошу зробити розтяжки, зручки. О, це буде бомба! Ми вже десь діти вже них агресія один до одного. Це просто весь ужас. Це ж просто діти. Вони такими глибокими категоріями не мислять, як дорослі. Ту, яку ти кохаєш людину, чи людину кохаєш, яка вернулась з війни? Папа, що немає? Де папа? Олег. Довго я протягну? Ні, не тут. Тому я і создав якийсь для себе щит, світ, мір, кіно. Я його просто із дня в день прокручу. І все.